Привітання. Зараз 8:30. Я їду на фетбайку на Прип'ять. Давайте поглянемо трошки, що собі уявляє мій фетбайк. Ось тут ви бачите його. По кольорах вельми добре сполучається, до речі, з новокольним осяроддям. Вельми добре сполучається. Ось. Ось він. Оп-оп-оп. Хей, їдемо на Прип'ять. Прип'ять, вона ось одвинеться 3-5 кілометрів 10 прикладів. Sunny day, feeling lazy. Time for fun and get crazy. Fishing rod in a tube and a cooler. Давайте трохи спинюся, покажу вам місцеву прихожу. Ось, поки що зараз 4-та машина буде приїжджати побач з нами. Ось. І так, 4 машини за сьогодні нас об'їхала, обогнала. Ми їдемо на Прип'ять. Співають птушки. Проїжджають машини з рибаками і з якими будівниками у бок Прип'яті. Ось бачите, виглядає. Text the gang, ready to hang by the water. Think I'll drink me a cold one. Bacon in. Ось ми під'їхали до місця, де відбувається переправа про Прип'ять, Луніця. Ось там машини стоять, шукають свої шарги, потім загрузяться ось на такий паром. І їх ось цей катер з білоруським стягом, з червоно-зеленим білоруським стягом, перетягне ось на той берег. На той берег там вёска Короб є. Ось гэта, короче, Лунінецький бок. Ось гэта ўжо Столінський район. Ось прикладно тут проходить межа поміж Лунінецьким і Столінським районами. Короче, зараз, напевно, саме час для того, щоб зробити некалькі висноваў сьогоднішнього відео. По-перше, хотілося б сказати, що для білоруських гравійних дорог ось у класичному їх усприйманні це ось такі гравійні дороги, як та, по якій я сьогодні їхав, оптимальним ровером буде з'являтися не гревел, не гібрид, не МТБ, а менавіта фетбайк. Фетбайк, тому що толстые колы, потому что оптимальный комфорт, мягкость, и в принципе это один ровер, напевно, на яким можна без проблем спокойно ехать по такой грейдерной дорозе, не бояться, что тебе пробье коло, не бояться, что ты в принципе можешь нечто сапсовать своим. Ось, короче, оптимальный белорусский ровер для того, щоб кататися по гравію. Аїст ФБС. Так, короче, сьогодні ми на РЦ Прип'ять у Лунінецькому районі, докладніше, река Прип'ять, в принципі, з'являється межою між Лунінецьким і Столінським районами. Ось, бачите, вона широка, велика. Напевно, не саме широке місце тут знаходиться, але ось великая така плиня поступово набирає худкость. Ось. Після коронавірусу, напевно, саме ліпше місце сховатися від цивілізації, побути трошки одному. Ось. Сьогодні я, напевно, за ось цю годину, не годину, пройшло тільки 35 хвилин, в принципі. За 35 хвилин доїхав від свого дому до реки Прип'ять. За цей час я зустрів тільки кілька машин, які тут проїжджали. Напевно, машин 10. Це доволі таки великий рух для цієї дороги. В основному проїжджали, до речі, будівніші машини, напевно, нека дорога, недзе будуецца ці некая будоўля каля Припяці адбываецца. Вось.
Цудовне місце, коротше, коли машини приїжджали, знімали пил, було оптимально в плані подихати свіжим повітрям, однак сьогодні трошки воно було з пісочком, на жаль. Ось тому, до речі, тим, хто катається по гравійних дорогах, така порада, що старайтеся кататися по таких гравійних дорогах, по яких проїжджає мінімум машин, тому що все ж таки дихати пилом, напевно, не самая лепшая реч. Давайте поглядим ще раз на пригожину Прип'ять. Ось. Цудовно просто. Цудовно. Ось усім дякую за прогляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал GT Rover Studios. Ось, на связи. In the hot sun, floating down the river, catching a buzz with my friends. Yeah, it's been a long week. Time to let my troubles go. Take it fast, take it slow on the Guadalupe River. Сегодня ездил до Припять раницей, уже еду назад, гравийная дорога поміж Луніцами і Короб'єм вельми моцно штирить сьогодні, вельми роз'їжджена дорога. Всім дякую за погляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал GT Rover Studios.